Через окупацію Кирилівки вона втратила все – дім та справу свого життя. Людмила Сірко розповідає, 6 років була власницею дитячого табору на узбережжі Азовського моря. Та коли селище захопили окупанти, вони розграбували майже всі 5 гектарів його території. Всі наші матеріальні активи вивезені з території. Наразі на території просто зруйновані корпуса. Ну, табір був демонтований настільки, що навіть пластикові вікна і двері також знімалися, демонтувалися і вивозились на територію країни-агресора. Жінка згадує, раніше їхній табір за одну оздоровчу зміну приймав понад 2000 дітей. Нині ж показує фото на стінах і каже, це знімки, наче з минулого життя. В нас на території розташовані басейни. У нас були скалодроми, штучні поля баскетбольні, волейбольні. Тобто у нас було все для того, щоб забезпечити комфортне дозвілля дітей. Наш табір навіть в соцмережах називають сімейним табором. Людмила змогла релокувати бізнес та вже тут, у Запоріжжі, відкрила дитячий простір. Каже, для реалізації справи запросила колишніх співробітників. Ми займаємося відновленням свого бізнесу. У нас чітка мета відновлення – це створення робочих місць для нашої команди. Буквально позавчора в інстаграмі ми отримали повідомлення від дівчинки із словами «Дякую за моє дитинство». І це було дуже щемливо, і це надає нам сили і віри, що ми робимо правильну справу. Нині в дитячому просторі влаштовують майстер-класи та інтерактиви, а також допомагають дітям робити домашнє завдання. Оксана Павелко каже, у разі оголошення повітряної тривоги діти та педагоги переходять в безпечне місце. Дітки впродовж дня можуть знаходитися в нас на території. Першу частину дня вони онлайн навчаються в нашому безпековому приміщенні. Другу частину дня наші педагоги організовують їх дозвілля. Сьогоднішній день ми більше спрямовані на розвиток емоційного інтелекту, бо важливо проговорювати емоції діткам. Вони, скажімо так, дуже багато накоплюють в собі негативних емоцій, і тому ця тема для них є такою дуже важливою і, скажімо, результативною. Оксана Павелко каже, заняття в центрі відвідують і діти-переселенці. Послуги їм надають безоплатно. П'ятницю, суботу та неділю до нас приходять дітки внутрішньопереміщених осіб, які знаходяться тут із 10 ранку і до 16:00 з нашими педагогами, які з ними займаються. Табір для діток ВПО також передбачає харчування. Людмила Сірко говорить, вірять у деокупацію Кирилівки і що зможуть там знову відновити роботу табору, якому вже майже 30 років. Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.